місті проживає грубо одна третина, одна третя частина області. За податки громади, членів громади, навчаються діти з окружаючих сіл. По Конституції безкоштовно. Лікуються, ніколи ніхто не випхав з лікарні. У нас відсутні від міста депутати обласної ради. Прийшло 256 мільйонів на утримання закладів освіти на області. Скільки наше місто отримало коштів? Як ви думаєте? У нас одна третина. Нуль. Далі. Дорожній фонд. 780 мільйонів. Скільки місто отримало? 60. І ми не можемо. От ми зробили, ми показали, що от в'їзд в місто гарний. Гарний. А от той шматочок, його ж треба до моста доробити. Треба. Це 50 мільйонів гривень. Ну, мені соромно, але руки не доходять, не вистачає грошей. У нас страшенний вокзал. Страшенний вокзал. І це ворота наші, там люди, які ж все-таки з області їдуть, все там, плитка страшна. І от ми і крутимо, і так, і сяк, і все-таки. Ну, що важливіше, вал, центральна частина, чи вокзал? Ну, от вал вже важливіше. Ну, чесно скажіть, ну, якщо ми говоримо за місто туристичне. Подивіться на розподіл цих коштів. Я мільйон разів казав це губернатору, вже новому, що сьогодні прикро про це говорити, але області не лишаться колись, а місто ще лишиться. Тому, як ви розглядаєте опорні якісь сьогодні, то це тимчасово, воно буде далі укрупнення. Ці опорні школи завтра будуть закриватися, зараз 10 закривається, робиться одна опорна. І от так їх зробиться 10 опорних, потім їх 10 закриють, ще одну. А місто все-таки воно буде лишатися. А увага з точки зору фінансування у нас на остаточному, по остаточному принципу. Хочеться, щоб все-таки більш справедливий був розподіл державних коштів з розрахунку на людину. Нам нічого лишнього не треба. На людину, будь ласка.